Можливість відпочити та позмагатися у дружній атмосфері. Так сприймають турнір з настільного тенісу його учасники. Їх більше 50 з 17 гуртожитків міста. В кожній команді троє гравців – два хлопця і одна дівчина. Юлія грає від третього гуртожитку Національного університету залізничного транспорту імені Лазаряна. Дівчина вважає свою команду сильною. Її партнери брали участь у багатьох змаганнях з настільного тенісу, а сама грає близько 5 років. Проте сили суперників оцінює реалістично. Це буде досить складно, тому що якщо дівчинку поставлять проти суперсильного хлопця, це буде дуже боляче програвати такому супернику. Я дійсно хочу виграти, тому що це наш гуртожиток, це наше студентське життя. Це для нас дуже важливо. Мешканці третього гуртожитку університету залізничного транспорту дуже сподіваються на перемогу, каже голова студентської ради вишу Антон Перельотов. В їхній кімнаті відпочинку постійно щось відбувається. Зібрання студради гуртожитку, різні ігри та кіновечори. Тому прагне, щоб тут стало затишніше. Замінити вікна, придбати м'які пуфи, настільні ігри або навіть проєктор. У нас більше кількість студентів приходять сюди, займаються, проводять своє свободне час тут, роблять там курсові роботи, домашні завдання, будь-які. І хотілося б, щоб це все було в комфорті. Тобто, щоб не було там холодних стін або одряних стін, також щоб було удобно тут знаходитися. Студенти інших гуртожитків також хочуть облаштувати свої кімнати якнайкраще і не стануть піддаватися. Впевненість у своїй перемозі більше, ніж на 100%, кажуть учасники. Я з дитинства полюбляю теніс настільний, не на професійному рівні, але на любительському, і тому захотів прийняти участь в цьому турнірі. Неважливо, як ми зіграємо, ми займемо перше місце. Проте на грошовий приз можуть сподіватися лише три команди. Переможці турніру отримують сертифікати на 6 тисяч гривень, срібні призери – на 5 тисяч, а остання в трійці лідерів – на 4 тисячі відповідно. Іншим засмучуватися не варто, каже куратор проєкту. Нагород вистачить на всіх. У нас буде сьогодні визначені кращий гуртожиток, у нас сьогодні буде кращий хлопчик, краща дівчинка. В подальших планах організаторів – проводити турніри і з інших популярних видів спорту, наприклад, волейболу чи картингу. Ми не популяризуємо сам теніс. Ми хочемо, щоб молодь, яка проживає в гуртожитках, мала якусь увагу до себе, і ми трішки хочемо покращити їх умови. Ми не можемо відремонтувати, ми не можемо вигнати їх всіх тараканів, ми не можемо покращити їх кухні, душові, але ми можемо щось зробити для того, щоб вони відвліклись від цього всього і трішки отримали якесь задоволення від життя і прийняли участь в таких змаганнях. Перемогу здобули команди не трьох, а чотирьох гуртожитків. Через це змінили і грошовий приз. Так, перше місце посів 6-й гуртожиток Державного аграрно-економічного університету. Вони отримують 5,5 тисяч гривень. 4,5 тисяч гривень отримують срібні призери. Це перший гуртожиток університету імені Гончара. Третє місце посідає 3-й гуртожиток університету залізничного транспорту імені Лазаряна. Четверте – 6-й гуртожиток хіміко-технологічного вишу. Їхній приз – 3 та 2 тисячі гривень відповідно. Станіслав Пивонос, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.